Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немає. Росія справді шукає підтримки в цій війні. Вони вже розуміють, що своїми силами вони не дають собі ради і не переможуть. І оглядаються вони на схід, на Китай, постійно намагаються клянчити в Китаю якусь підтримку, в тому числі озброєння і летальну підтримку, і боєприпаси. І Пекін, таке враження, всерйоз задумався над тим, як, власне, обдуривши Захід, надати Росії ці боєприпаси. США вкотре закликають союзників накласти санкції на Китай, якщо він передасть Росії зброю. Про це пишуть західні видання. Про те, наскільки серйозно є ця загроза, питаємо у Артура Харитонова, президента громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», громадського діяча, нашого експерта по Китаю, по Далекому Сходу. Артуре, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Тож, ці постійні заклики американців і вже відверті попередження, держсекретар США Ентоні Блінкен днями теж прямо на прес-конференції сказав, що якщо Китай наважиться на передачу будь-якого летального озброєння, допомоги Росії, то це стане величезною проблемою в стосунках США і Китаю, і не будуть сумніватися і зволікати у Вашингтоні стосовно санкцій проти як юридичних, так і фізичних осіб із Китаю, які причетні до такої політики, до такої діяльності. Власне кажучи, чому доводиться постійно Заходу повторювати ці попередження? Невже Китай з першого разу не розуміє? Насамперед, тому що Китай готується до цього процесу, і в нас же є, по суті, заяви західного лідерства, лідерства НАТО, лідерства Америки, що Китай готується до постачання певної військової допомоги Росії. І, звісно, що всі хочуть цього уникнути, намагаються певним чином знайти підхід до Китаю, щоб він зрозумів масштаб наслідків, який на нього чекає. Водночас ми розуміємо, що навряд Китай так легко відступиться від своїх, умовно кажучи, імперських намірів, тому що це також частина його глобального плану підтримка росіян. Тому всі спостерігають, що буде далі. Наразі є така позиція, що підготовка вже відбулася, і фінальне рішення за Сі Цзіньпіном особисто. Тому спостерігаємо, що буде робити Сі Цзіньпін. Ми знаємо, він зустрівся з Лукашенкою от буквально вчора, написали метрову пропаганду про взаємну любов між двома диктаторами. От, а західні експерти говорять, що можливо Білорусь буде використана як майданчик для передачі озброєння Росії. Тобто фактично не напряму Москві будуть передавати це озброєння, якщо таке відбудеться, така передача, а Білорусь виступить таким буфером, прокладкою. В такий спосіб Пекін, очевидно, планує обійти якісь санкції, або принаймні вдати, що вони Росії напряму нічого не передавали. Правильно я вас розумію? Це один з сценаріїв. Тобто їх багато. Це може бути через Білорусь, це може бути напряму, це може бути активізація Північної Кореї, яка найзручніша їм. Та це може бути Іран, це може бути Таджикистан, це може бути навіть Казахстан. Тут варіантів безліч. Але вірогідно, Китай буде намагатися певним чином це легітимізувати і додати цьому якоїсь законності. А поза як Китай з Білорусі має такі самі військові угоди, як і з росіянами, то звісно, що він може використати цю платформу, бо більше Китай зацікавлений в тому, щоб самостійно загрожувати НАТО в європейському масштабі. А Білорусь має прямий кордон з багатьма країнами-учасницями НАТО, і в Китаї є зуб, наприклад, на ту саму Литву. Розумію. Які ще проміжні результати візиту Лукашенка ми можемо зараз назвати, окреслити от станом на цей момент? Адже візит був такий кількаденний, доволі розгорнутий, детальний, і очевидно, що Лукашенко очікував якихось результатів отримати от від Пекіна. Власне, із суттєвого це те, що Китай посилює фінансування Білорусі. Не так масштабно, як це робить Росія, але дасть, власне, Лукашенкові певні юані для того, щоб робити фікцію того, що в Білорусі зберігається економіка або якийсь розвиток. Більш важливо це те, що Китай буде разом з Білоруссю нівелювати загрози кольорових революцій, як вони говорять. Тобто Китай буде, і це, до речі, старі історії, це посилення договорів 22-21 років,
років, що Китай буде забезпечувати правоохоронну систему в Білорусі. Ну, тобто, фактично, Китай обіцяє займатися репресіями всередині держави, допомагати у цьому. Ну, а також планують провадити посилені військові навчання разом. Тобто, все зводиться до того, що Китай стає ще одним гарантом життєдіяльності Білорусі. Але тут важливо підкреслити, багато хто вірить, що от Лукашенко розвертається від Москви до Пекіна, Пекін буде там хороше щось робити. Ні, друзі, так це не працює. Китай вже вважає Білорусь, власне, областю Росії. І це така собі підтримка цієї російської області. Тому що в межах китайської цієї візії вже відновлена Російська імперія. А чи Лукашенко розуміє, що його сприймають виключно в Пекіні як васала Путіна, чи він себе позиціонує там як окремий, абсолютно самостійний суб'єкт політичної діяльності? Чи це вже не має значення? В Лукашенка може бути свої погляди на ці стосунки, на цей діалог, а у Пекіна свої, і ми розуміємо, хто важливіший у цій парі? Ну, я думаю, значення це не має. Питання в тому, що в росіян закінчуються гроші на стале утримання Білорусі. Тому що, власне, в Росії загалом закінчуються їхні гроші, і тепер вони просять китайські. Для того, власне, щоб це розвивалося так, як хоче Москва. А Лукашенко, своєю чергою, хоче відтягнути собі краплинку цього бюджету. Щоб не всі юані йшли тільки на Росію, а трохи зайшло і до нього в Мінськ. Власне, в цьому вся ця історія. Як вони це почувають? Ну, з огляду на пропаганду ми бачимо, що Сі Цзіньпін називає Лукашенка близьким другом, однодумцем. Ну, тобто, навіть такої любові він до Путіна не проявляє, як проявляє його до Лукашенка. Певно, в них дійсно дуже хороші особисті відносини, тому що вони дуже схожі між собою. Ну, якщо ці відносини такі щирі, то, власне, Сі Цзіньпін не мав би лукавити з Лукашенком стосовно бачення Пекіна у відношенні Білорусі, що таке Білорусь в очах Китаю, чи це такі східні підступи і реверанси. Тобто, якщо про тебе говорять щось дуже солодке у Пекіні, то варто остерігатися ножа в спину. Та ні, сам Лукашенко готується до союзної держави. Ну, тобто, вже Білорусь готується зливатися з Росією. На західні розвідки розкривають плани, що Росія готується до, власне, анексії Білорусі. Ну, що тут ще, власне, може бути? Лукашенко сам до цього готується. Певно, він готується потім піти на пенсію і поїхати, можливо, в Москву, можливо, кудись під Пекін. Ну, тут варіантів безліч. Абсолютно. Лукашенко не вічний. Цікаво, чи він сам це розуміє, зрештою. Ну, але питання, воно таке філософське. Абсолютно. Я маю конкретне питання стосовно експансії китайських корпорацій, виробників на російський ринок. Нещодавно було опубліковано статистику, результати, як змінилася економіка Росії, саме у контексті присутності китайських товарів на російському ринку. І вони значно зросли, ці частки китайської участі в різних сегментах російської економіки. Де це про автовиробників, які там зросли з 6 до 16%. І зараз, ну, ми розуміємо, що весь західний автопром у Росії відсутній, і Китай заповнив цю нішу. Крім того, такі компанії, як Xiaomi, Huawei стали лідерами або значно наростили обсяги продажів у своїх сегментах, це і смартфони, і ноутбуки. Це в Китаї, власне кажучи, чи оцінюють цей напрямок експансії на російський ринок як стратегічний, чи розуміють, що це для них, скажімо так, метафорично мале пиво, але можливість абсолютно закутати, заплутати Росію своїми економічними щупальцями, зв'язками і впливами? Я думаю, друга опція більш реалістична. Необхідно зрозуміти, що російська економіка – це економіка однієї з китайських провінцій. І, власне, населення Росії – це одна китайська провінція, чи декілька. Власне, звісно, що такий ринок не може мати стратегічного значення. На відміну від російських ресурсів, які заходять в Китай за безцінь, і в чому зацікавлено дуже Китай. Тому, звісно, що для Китаю важливо, аби росіяни не страждали від санкційної політики Заходу. Їм цікаво, звісно, що мати додатковий ринок, їм цікаво туди інвестувати, роблячи Росію абсолютно залежно від власної економіки, від власного виробника, але не більше того. Але для нас, як для України, що бореться проти російського вторгнення, важливо, щоб росіян не залишилося геть нічого. Жодних гаджетів, жодних машин, щоб вони в своїх деревнях впилися водкою. Та?
От. Ну, тому ж не продовжувати далі, що з ним має статися. Але, звісно, що для нас це негативно, тому що Китай таким чином дає Росії простір для обходження санкцій. Це стосується не тільки машин і гаджетів, а абсолютно всього, що може бути пов'язано з економікою і фінансами. І, звісно, що нам, як глобальній демократії, треба бити по китайському виробникові в цьому аспекті. Тому що це ненормально, що він не несе жодної відповідальності. І до мене сьогодні, от буквально реально сьогодні, звертаються міжнародні активісти, кажуть, що час цим щось робити. Тому що ну, це вже перейшло певні червоні лінії. Абсолютно. Ще маю таке питання, воно може сприйматися як напівсерйозне, але тим не менше про це говорять. Це питання демографії в Росії і в Китаї. От ми дивимося на статистику Генштабу, 150 тисяч вбитих окупантів вже на полі бою в Україні. І ми розуміємо, що втрати Росії внаслідок цієї війни, вони будуть ну, порядка сотень тисяч от такого, такої кількості, таких чисел. Це вбиті, покалічені російські чоловіки, так, умовно кажучи, і ми розуміємо, що десь у прикордонних областях, де Китай присутній економічно, в першу чергу, там і з'являються так само змішані шлюби. Тобто китайські чоловіки часто шукають собі російських дружин. Є таке явище, я не знаю, наскільки воно масштабне. Чи можемо ми це теж вважати фактором впливу Пекіна на Росію, чи це таке явище лише пограниччя, прикордоння, і воно не набуде більших масштабів? Я б не говорив, що це явище є якогось стратегічного значення, тобто, безумовно, таке явище є. Китайці активно купляють собі російських жінок і, власне, возять їх на територію КНР, дають їм китайські паспорти. Тобто, загалом, це історія більше про КНР, тому що ці росіянки просто стають китаянками. Чи насичують вони так російське населення? Навряд. Ну, серйозно. Якщо говорити про Китай, ну, вірогідність того, що російські жінки скоро будуть вимушені шукати тільки китайських чоловіків, ну, власне, певно, така буде і реальність, враховуючи те, що ці цифри російських втрат, які ми маємо сьогодні, будуть тільки збільшуватися. Ну і останнє питання, Артуре, стосується воно коронавірусу, ковіду, теми, про яку ми зараз трохи призабули, але вона все ще залишається актуальною. В керівництві ФБР, Федерального розслідувального бюро, в Штатах, у Сполучених Штатах заявили про те, що у них є версія, до якої вони схиляються і розглядають її як основну, що ковід поширився світом внаслідок якоїсь помилки чи ну, навмисного витоку із китайської лабораторії. Раніше цю версію розглядали як одну із другорядних, швидше йшлося про природнє походження вірусу. Зараз після цієї заяви таке враження, що усе змінюється. Як це може позначитися на стосунках світу з Китаєм, західних країн в першу чергу, і чи визнає Китай цю версію, що вона ну, буде доказовою і підтвердиться. Власне, звісно, є нині заява очільника ФБР. У нас є певна інформація з Міненерго США про те, що дійсно розглядається одна з опцій того, що вірус мав витік, і, власне, певно, йдеться про його штучне походження. Інші розвідвідомства Америки, як і Білий Дім, поки що не готові детально коментувати цей аспект. Але, якщо в 2023 році, після фактично вже 4 років з моменту спалаху вірусу в Ухані, буде доведено, що вірус мав штучне походження, що він був це був витік з біолабораторії, яка контролюється китайською владою і тим паче збройними силами Китаю, бо в Ухані тільки такі біолабораторії знаходяться, то, власне, це, звісно, що буде надзвичайна мобілізація світових потуг щодо введення антикитайських санкцій. Тобто, якщо Китай подає росіянам серйозну військову допомогу і світ вагається, що робити з китайцями, чи вводити проти них санкції, то коли, звісно, буде інформація про цю нелюдську пандемію, яку зазнав світ, і для західних демократичних країн пандемія донині залишається глобальним викликом, все обурення, вся лють людей, всі наслідки від 7 мільйонів втрат, які ми маємо сьогодні від коронавірусу, власне, будуть перекинуті на Китай. І це посприяє, як говорять західні експерти, власне, західному виборцю швидко визначитися з тим, що треба санкціонувати Китай. Тому я маю таку підозру, що наразі Америка готується потроху викладати цю інформацію саме для того, щоб показати Китаю масштаби наслідків за підтримку росіян і за їхню, власне, підготовку до війни у Тайвані.
Наторе, дякую вам за ваші коментарі. Дійсно, тема Китаю зараз дуже багатогранна і цікава. Я сподіваюся, що до наступних зустрічей в ефірі з вами поки що прощаємося, тому що тему цю ми будемо неодноразово ще висвітлювати. Дякую за фахові коментарі і за змістовну розмову. Артур Харитонов був у нашому ефірі, громадський діяч і експерт із політики Китаю.